Про відставку Курта Волкера, спецпредставника Держдепартаменту США в Україні, повідомили кілька американських ЗМІ, поміж них CNN та The New York Times. Посилаючись на власні джерела, яких не називають, пишуть, що Волкер сам попросив його звільнити. Доки про причини і наслідки відставки розмірковують і американські, і українські політики. Сам Волкер мовчить. Сам Волкер новини про свою відставку поки що не коментує. CNN, посилаючись на своє джерело, пише, головна причина звільнення, що в скарзі інформатора, який розповів про телефонну розмову між Трампом і Зеленським, є згадка про Волкера. Нагадаємо, 25 вересня Білий Дім оприлюднив стенограму розмови. У ній лідер США просить Зеленського розпочати розслідування проти сина свого головного конкурента на виборах Джо Байдена. У відповідь Зеленський каже, що наступний генпрокурор буде 100% його людиною і займеться справою Байдена. Через це 24 вересня в Палаті представників США розпочали процедуру імпічменту Трампа. Щодо Волкера, то анонім повідомив. Одразу після телефонної розмови між президентами, яка відбулася в липні, Волкер відвідав Україну і начебто давав поради українській владі, як виконати вимоги Дональда Трампа. Наступного тижня Волкера має допитати Палата представників США. Волкера призначили спецпредставником США з питань України 2017-го. Відтоді він не раз відвідував Україну, зокрема й зону операції Об'єднаних сил. Після призначення Волкер називав події на Донбасі гарячою війною. За час роботи посадовець спілкувався з Володимиром Зеленським та колишнім очільником держави Петром Порошенком. Засуджував анексію Криму і видачу російських паспортів на окупованих територіях. Підтримував санкції проти Росії. Також підтримував надання Україні військової допомоги від США. Директор Інституту зовнішньої політики Григорій Перепелиця вважає, що Волкера може змінити людина, яка обстоюватиме інтереси Росії. Я думаю, буде призначена людина, яка не буде займати такої проукраїнської позиції, а яка може бути більшою мірою адвокатом російських дій в цій ситуації, ніж українських. Тому що Трамп намагається нормалізувати відносини з Росією. Він прекрасно розуміє, що на шляху зближення з Росією Україна стоїть як жертва агресії. Україно-російська війна. Курт Волкер, колишній дипломат, його вважають експертом з питань нацбезпеки Європи та Росії. Він представляв США у НАТО за часів Буша та Обами. До того, як його призначили спецпредставником США з питань України, такої посади не було. Питаннями України опікувалась екс-помічниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Христина Мельник, новини на Суспільному.